7 година в Україні. На Інтері перші новини вівторка. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Без втрат серед українських військових минула доба на Донбасі. Проте ворог і далі порушує режим тиші. Загалом, за попередню добу окупанти 8 разів відкривали вогонь. Із протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики атакували біля Талаківки, Мар'їнки, Гранітного та Лебединського. А з великокаліберних мінометів накрили позиції оборонців поблизу Новозванівки та Троїцького. Про ситуацію на фронті детальніше у репортажі Ігоря Левенка. Весна. Усе довкола зеленіє. Утім, армійців на передових позиціях то не надто тішить. Адже це ідеальний період для роботи снайперів. Були втрати від пулі снайпера. Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих і поранених від куль ворожих стрільців. Днями у Мар'їнці снайпер окупантів застрелив 50-річного бійця. У штабі операції об'єднаних сил запевняють, жодна смерть українського солдата не залишиться без покарання. Якщо хто-небудь із бойців ВСУ, будь-який боєць на лінії розміщення погибає, туди автоматично відправляється рекогносцировочна група, яка виясняє обставини. І група вже готується, якщо буде підтвердження, що це снайпер, група видвигається туди немедленно. Це спецпризначенці з підрозділу контрснайперської боротьби, еліта українського війська і гроза ворожих стрільців. Якщо ми приїжджаємо туди і снайпер там є, ну, процентів 80-85, це точно ми його можемо виявити і знищити з будь-якої системи вооруження. Наші бійці розповідають, найнебезпечніші снайпери, які приїздять до України з Запоребрика. Ми знаємо, по яким містам вони їздять. І постійно тримає руку на пульсі цих міст. Мар'їнка входить в їх число. Огидні способи – це коли ворожі стрільці намагаються виявити супротивника на живця. Нерідко в ролі такого живця використовують українських полонених. Натомість дуелі з українськими снайперами для окупантів не раз ставали останніми. Дуже багато підтверджень по перехватам. По другим явним признакам, що снайпер з цієї сторони буває знищений. І після кожного такого повідомлення солдати в окопах зітхають з полегшенням. А це звичайні піхотинці, які несуть на своїх плечах тягар війни. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ривун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». Президент Петро Порошенко призначив нового командувача об'єднаних сил на Донбасі. Замість Сергія Наєва українських бійців на фронті очолить Олександр Сирський. Він пройшов від командира взводу до заступника начальника генштабу. З початку війни керував одним із секторів оборони. Журналіст-розслідувач Вадим Комаров залишається у вкрай тяжкому стані. В суботу його жорстоко побили в середмісті Черкас. Ми вже розповідали про цей напад. Знайомі та рідні пов'язують його з професійною діяльністю Вадима. Кого підозрюють, розповість Станіслав Кухарчук. Ось так непритомного Вадима Комарова медики везли на операцію. Майже 2 години хірурги видаляли з рани на голові уламки кісток. А потім були змушені ввести чоловіка в медикаментозну кому. Після такої травми летальність складає десь порядка 50-60%. У пацієнта 3 рани на голові зафіксовано. І одна з них, на жаль, виникла така вкрай тяжка. Травма, припущення моє, була нанесена тупим граненим предметом. Непритомного Вадима в суботу зранку знайшли випадкові перехожі, які викликали швидку. Чоловік лежав у калюжі крові на тротуарі в центрі міста. Навіть рясні дощі не змогли змити пляму крові на місці нападу на Вадима Комарова. Рівно 9:24 він із покупками повертався з центрального ринку. І, за словами дружини, після цього мав намір зайти до головного управління Нацполіції. Але не дійшов туди якихось 500 метрів. Саме на цьому місці журналістові завдали 3 потужні удари по голові. Попри жвавий рух на цій вулиці, свідків, які бачили нападника, поки що не знайшли. У тому, що замах на журналіста скоєно на замовлення, його колега Валерій Макеєв навіть не сумнівається. Це було пов'язане з його професійною діяльністю. Те, що, як ви знаєте, жодних речей в нього викрадено не було, там не було що особливо викрадати. З іншого боку, що підстави, то і резонансні справи, які він розслідував, що він опублікував, то їх було досить, щоб комусь насолити.
У день нападу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисні тяжкі тілесні ушкодження». Щоправда, наступного дня статтю перекваліфікували як замах на умисне вбивство. Слідство зараз працює в активній фазі, тобто встановлює і свідків, і очевидців подій, збирає повну ту інформацію, щоб для встановлення особи чи осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. Правоохоронці просять усіх, хто був очевидцем нападу на журналіста, не зволікати та звернутись до поліції. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Водій вантажівки з туристами, що зірвалась у річку на Прикарпатті, був на підпитку. Про це свідчать результати медекспертизи. Чоловіка затримали. Нагадаю, трагедія сталася у Верховинському районі. Туристи з Білорусі планували сплав річкою, до місця їхали ваговозом. У машині було 23 людини. На одному з підйомів вантажівка зірвалася в 40-метрове урвище. Троє людей загинуло, 10 травмовані. Автомобіль знаходиться у річці. Коли вже його дістанемо, потрібно його оглянути і подивитися, наскільки він був обладнаний для перевезення пасажирів. Тому що в технічній документації автомобіля є відмітка про те, що в кузові можна перевозити пасажирів, однак ми не знаємо, наскільки місць для цього обладнано. На момент падіння автомобіля 16 людей самотужки врятувались, вистрибнувши з автомобіля під час падіння. Решта людей впали разом з автомобілем в річку. Рятувальники за допомогою спеціального спорядження дістали цих людей з води на берег. Машину, автомобіль за допомогою технічних засобів було поставлено на колеса, і тоді вже виявлено тіла трьох загиблих людей в салоні. У Мексиці розбився літак зі спортивними фанами. Приватний борт, яким летіли 18 пасажирів та троє членів екіпажу, зник із радарів напередодні в гірській місцевості. Повітряне судно прямувало з Лас-Вегаса до Монтерея. Ним додому після поєдинку в США поверталися вболівальники мексиканського боксера Сауля Альвареса. До пошуку літака залучили рятувальників та військових. У Вільнюсі скасували всі рейси російських літаків «Суперджет-100» через авіакатастрофу в Росії до з'ясування причин трощі. У московському аеропорту Шереметьєво продовжує працювати робоча група з розслідування. Фахівці знайшли дві чорні скриньки. Одна з них зазнала серйозних пошкоджень. Причини катастрофи, в якій загинула 41 людина, обіцяють назвати у 30-денний термін. У Мексиці відзначили національне свято Сінко де Майо. Це річниця перемоги місцевого населення над військами Наполеона. І через півтора століття ця подія – велика гордість для мексиканців. Як вшановують пам'ять героїв, знає Ольга Жадецька. На вулицях Пенуна, передмістя Мехіко, справжні військові однострої, прапори та завзяття. От тільки постріли з гармат і рушниць бутафорські. Святкувати Сінко де Майо от уже 167 років поспіль тут виходять чи не всі жителі містечка. Битва при Пуеблі 1862 року стала золотою сторінкою мексиканської історії. Тоді, попри всі складнощі, місцеві війська розгромили 6,5 тисяч добре озброєних французьких вояків, які за наказом імператора Наполеона мали відновити панування метрополії за океаном. Реконструкція битви – неодмінний атрибут святкування. Його традиції передаються від покоління до покоління. Ми презентуємо історичну подію. Я французький солдат і завжди представляю іншу сторону. Не тому, що просто хочу, а тому, що так робив ще мій дід. Це така традиція. Якщо ваші пращури виконували якусь роль, то й тобі доводиться. Не залишаються осторонь і жінки. Щоправда, їхня місія мирна – нагодувати всіх гостей та учасників свята. Ми готуємо тако для всіх, хто прийде, і своїх, і чужих. Так мене вчила ще моя мама. Такий тут звичай. І, як каже моя невістка, будемо дотримуватися його, поки живі. Сінко де Майо – одне з найулюбленіших свят мексиканців. Його відзначають по всій країні бучними фестивалями та карнавалами. У деяких районах святкування розтягуються на цілий тиждень. Ольга Жудецька, новини телеканал Інтер. 300 дронів осяяли небо над Бангкоком. Дивовижне світлове шоу завершило триденну церемонію, присвячену коронації нового тайландського монарха Рами X. Завдяки комп'ютерній програмі безпілотники розкривалися в темряві 14 візерунками, вкладалися у світловий портрет короля та побажання довголіття новому правителеві. Це всі новини на цю годину. Я бажаю вам легкого та світлого ранку і гарного настрою на увесь день. Наступний випуск новин буде о 8:00. Побачимося.